зазирнути у майбутнє та слідкувати, аби законопроекти та закони були актуальними для України протягом 10 років. У Верховній Раді запропонували створити спеціальну комісію, яка перевірятиме на відповідність до того часу подані та ухвалені документи. Такою ініціативою про створення додаткового контролю виступив народний депутат Олексій Жмеренецький. Він пояснив, що комісія зможе давати парламентарям поради щодо потрібних законопроєктів та законів. І крім того, прогнозуватимуть, що саме буде необхідно для України у майбутньому. Є ідея в тому, щоб в Україні розпочати створення тимчасової слідчої комісії, яка стане майданчиком для співпраці парламенту з науково-дослідними інститутами, з університетами, з РНБО, щоб аналізувати проєкти законів на предмет їх адекватності тим змінам, які відбудуться через 5, 10, 15 років. На перший погляд, ідея досить непогана, адже в Україні у Верховній Раді подають та ухвалюють чималу кількість законопроєктів та законів, які існують просто, так би мовити, заради того, аби показати видимість роботи нардепів. Розроблені документи мають досить гучні назви, а от наповнення викликає чимало сумнівів. Багато речей, які ухвалюються і фінансуються із державного бюджету, сьогодні гроші витрачаються, а завтра це вже не актуально. Кошти йдуть на технології, які післязавтра визнаються технологіями, які вже не використовуються. Ресурси йдуть на те, що в майбутньому відсутнє. Чому? Тому що це було раніше класно, тому що сьогодні воно всіма використовується. Але втілення бюджетних видатків, втілення бюджетних речей, воно ж здійснюється як? Плануємо, робимо, закупляємо, поки зробили, то вже світ міг помінятися. І на думку експертів, звісно ж, процес подання та ухвали законопроєктів має бути під чітким контролем, оскільки чимала кількість підтриманих попередніми скликаннями документів досить швидко ставали непотрібними новій владі. І така проблема виникала саме через те, що нардепи не враховували зміну політичної ситуації в країні. Поміж тим, практику аналізу поданих на розгляд парламенту документів дуже часто застосовують в інших країнах, кажуть експерти. Адже короткотривалі закони та стратегії не несуть жодної користі для країни, а скоріше навпаки, лише шкоду. Нам би хоча б навчитися планувати на 3, 5, 7 років, це вже було б велике досягнення. Є країни, які планують на 10, 15, 20 років, от стратегії, власне, звіряють на 25, на 50 років, переплановують. Але нам, як державі і країні в державному управлінні, які звикли жити хаосом, вони до кінця інколи не можуть представники влади сказати, що буде в другому півріччі, навчитися планувати 2-3-5-річними періодами, це абсолютно давно назріла проблема. Та іронія в тому, що аби комісія, якщо її створять, змогла якісно працювати, а ініціатива так і не залишилася на словах, в Україні потрібно зробити чимало змін у законодавство та конституцію. І ці зміни повинні бути актуальними через роки. А якщо копнути ще глибше, виявляється, що в Україні, по суті, вже є подібний контролюючий механізм. Ідея з цією комісією не нова, фактично кожне скликання щось подібне звучить в парламенті, але потім читають далі уважно законодавство і розуміють, що ця функція вже покладена на існуючі органи державної влади. Також наглядом за станом законодавства може займатися ще Конституційний і Верховний суд, інші структури уряду і секретаріату уряду. Крім того, додають експерти, навряд чи спеціальна комісія працюватиме краще, аніж фахівці, які вже є у Верховній Раді. Фактично, на думку політологів, створення подібної комісії – це пропозиція продублювати той орган у Верховній Раді, який і так вже є, але під іншою назвою. Тобто створити щось нове, а не змусити працювати нормально те, що вже створене. Тобто ідея гарна, мотив благородний і мета ніби зрозуміла. Але знову, є ризик, що подібна комісія у випадку створення стане тим, проти чого і повинна боротися. Ще одним рудиментом управлінської системи, який функціонує тільки на папері. Законопроекти чудово перевіряє на адекватність науково-експертне управління Верховної Ради. Звісно, це не народні депутати, але
Якщо ви уважно подивитесь будь-які законопроекти, які подають народні депутати, науково-експертне управління, як правило, готує свою довідку, де вони пишуть, цей законопроект відповідає Конституції України чи не відповідає, чи взагалі він потрібен з точки зору юридичного поля, чи не потрібен. Тобто мені здається, що науково-експертне управління чудово виконує цю роль здорового глузду, коли у депутатів є фантазії, а от науково-експертне управління трошечки приземляє. Інша справа, що дуже часто народні обранці не слухають науково-експертне управління. Жодне ТСК не замінить здорового глузду, якщо депутати хочуть якусь, вибачте, дурницю проголосувати.